Це приміщення Тернопільського молодіжного центру. Волонтер з Індонезії Адана Зульфан та волонтерка з Китаю Крісті Оуянг розповідають про свою культуру. Сьогодні я буду вчити їх, вчити цих студентів часу present simple, граматичній частині. Ви знаєте, що англійська є міжнародною мовою, тож всі люди повинні вивчати англійську дуже добре. Я тут, щоб навчити ваших студентів розуміти, як розмовляти англійською добре, тому що я зустрів багато людей в Україні, особливо, що не вміють розмовляти англійською добре. Тож я думаю, це важливо. Звичайно, я хочу розповісти їм про свою культуру, мою мову. Так ми можемо ділитися відмінностями своїх культур, і вони будуть знати про індонезійську культуру. Я знатиму про українську культуру більше. На заняття прийшло 16 осіб. Артуру Поворознику – 13. Каже, дізнався про курси від знайомого. Прийшов на заняття з мамою. Покращення свого рівня, і взагалі мені цікаво дізнатися про культуру, про традиції цих людей, і познайомитися з ними поближче. Учасниці занять Ірині Мартиновській 49. Багато слів я читати вмію, розумію, але на слух не сприймаю. І я дуже хочу почути мову, її відчувати, чути, розуміти. Ось так. Це моя мета. Цього року нам вдалося залучити доволі багато учасників, понад 200. Понад 200 і близько 12 волонтерів, які займаються працюють на цьому проєкті. Заняття проходять у вигляді більше розмовної такої форми, більше як speaking club, я би сказав. І взагалі мета курсів на те, щоб подолати мовні бар'єри і культурні бар'єри між волонтерами-іноземцями і тернополянами. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини.